Привіт, котики! Як ви? Ви, мабуть, часто чули, що характер людини, він розкривається в кризових ситуаціях. Під час, я не знаю, сварки, бійки, пожежі чи щось такого. Я думаю, що характер нації, народу, країни розкривається під час найбільшої кризи, яка може бути, під час війни. І кожен народ демонструє свій справжній характер саме коли йде війна. Справжня, велика, з руйнуваннями, всім таким. І за останні 2,5 тижні ми побачили, який характер у нас, і всі, хто хотів, побачив, який характер у наших ворогів. Якщо українці демонструють одночасно абсолютно неймовірні речі, якщо ми не втрачаємо почуття гумору, ми не втрачаємо легкості, ми не втрачаємо, знаєте, такого приємного, такого, знаєте, такого козацько-махновського нахабства. Це я кажу от про чергові віджими танків, саушек і всього іншого. Водночас ми демонструємо абсолютно навіть не сталеву, навіть не залізобетонну, навіть не титанову, я навіть не знаю, з чим порівняти, характер людей, які залишились на окупованих територіях і там протистоять російським окупантам. Я не знаю, з яким матеріалом порівняти мешканців Мелітополя, чи Херсону, чи Бердянську, чи Енергодару. Чесно, не вистачає слів, правда. І водночас ми демонструємо спокій. Такий серйозний, спокійний внутрішній спокій, з яким Збройні Сили України хуярять все, що бачать. Все, що бачать з літерами В, там, кружочками, хрестиками і іншою пейботою, на яку вже не цікаво. А що нам продемонстрували росіяни? Який у них характер? Тому що вони ж люблять там розповідати про те, що русський характер, блядь, твердий, от це все. Там діди воювали, бабки помагали. Ніхуя, пацани! І не тільки пацани. Вся ваша нація що продемонструвала? Вміння здаватися в полон? Вміння бути розстріляними кадировцями в спину, коли ви починаєте відступати? Вміння знайти за інстаграмом? Вміння накуповувати бутербродів в Макдональдсі і ховати їх в морозильник, щоб потім перепродавати на, як воно це у вас? Авіта, да? Щось типу нашого Еликса. За тиждень за вдвічі більшу ціну? Що ви продемонстрували? Вміння протестувати? Да ніхіра. Просто ніхіра. Ви продемонстрували свій характер, про який нам, наприклад, було давно відомо. Ви трусливі. Ви нікчемні. Ви вважаєте себе воїнами тільки коли вас 10 на одного. А коли вас навіть 10 на одного, але ви отримуєте пизди, ви моментально втрачаєте бойовий дух. І все. І ось весь характер. Весь ваш характер зараз демонструють ті його представники, які публічно розповідають одночасно про те, що ми тут через птиць чумою зібрались росіян заражати, і ниють про те, що після того, як інстаграмчик заблокірують, їм же буде нічого кушати. Кожна нації різні, українці і росіяни дуже різні, характери абсолютно різні, і мені, звичайно, дуже приємно бути членом свого народу, бути його представником. Тому що те, що ми продемонстрували сьогодні, зазвичай навіть у книжках чи фільмах всі ці героїчні якості доводиться розкидувати на декількох героїв, тому що коли всі ці якості закидуєш в одного героя, виглядає, чесно, трошки перебор. А ми продемонстрували можливість поєднати всі ці якості в одній нації. І нічого, так справляємось. Так що вище хвост, котики. Все буде добре. Побачимось.